Свою першу масштабну виставку презентує 17-річна художниця Катерина Миронюк. 35 картин експонує в обласному музеї мистецтв. Створила їх за кілька місяців. Я малюю вже 3 роки. Виставку вирішила зробити сама, підтримали мої батьки. У мене стиль назви точно немає. Я іноді придумую сама, іноді десь піддивляюся, а так взагалі немає. Я люблю малювати про природу. У мене більшість всіх картин про природу. Люблю малювати тварин і всякі реалістичні події. Художниця показує одну зі своїх улюблених картин. Це хрюша, одна із моїх найулюбленіших картин. Я малювала зі своєю вчителькою. Обожнюю хрюшок, і він підходить під кухню, стиль. Дуже цікавий буде. Ще не пробувала, хочу повісити на кухню. Буде дуже ідеально, думаю. Підтримати юну майстриню прийшли її батьки, класний керівник та друзі. Катя взагалі в нас творча така людина. Вона в нас таке сонечко, примінчик, вона весь час на позитиві, весь час нас заряджає. І це круто, коли у неї є у людини таке хобі, яке також надихає інших людей біля неї. Коли вона мене вчора покликала до себе на виставку, на відкриття, то я спочатку не повірила. Катруся така маленька, і вона, я приходила до неї додому в гості, то я вона показувала свої картини, але я не думала, що це для неї так прям душевно, і це прям її справа. Поціновувачі мистецтва вже знайомі з полотнами Катерини Миронюк. Кілька її робіт музейники продали з молотка на благодійному аукціоні. Втім, зупинятися на досягнутому Катерина не планує. Прагне пов'язати свою професію з дизайном. А ще мріє про виставку за кордоном. Познайомитися з творчістю дівчини можна в музеї мистецтв до середини червня. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.